українці війна вже стала чимось само собою розуміючимося. І це лякає нас, тому що ми виснажуємося з кожним днем війни. Але в Києві у бомбосховищі в моєму будинку на першому поверсі, але на третій день мої рідні попросили мене поїхати з ними в Луцьк. Знайомі, це навіть не рідні люди, вони знайомі мені. Я ніколи раніше не була в Луцьку, але сам шлях до Луцька теж був дуже виснажливим, тому що я була, це був останній день, коли в Ірпені був міст, який можна було автомобілям проїхати.